І ми з вами протягом 4 годин. Юла Бєльська. Та Юрій Рихлик. В ефірі у нас є файний маленький ведучий. Поїхали! Привіт, любі глядачі. Як ви вже здогадались, ми у радіостудії. Всі ви знаєте, що таке навушники та мікрофон. Але що це за прилад? Навіщо тут стільки кнопок? І як вони працюють? Мене звати Богдан Колісник. І сьогодні я розповім вам, без якого обладнання голос радіоведучого не зможе почути жоден слухач. Ну хіба що той, хто у сусідній кімнаті. Щоб стати радіоведучим, перш за все, треба мати приємний і добре поставлений голос та чітку грамотну вимову. А ще бути освіченою і цікавою людиною. Тільки так радіоведучий зможе швидко і чітко формулювати свої думки і тримати аудиторію в прямому ефірі. Не менш важливим є знання студійного обладнання. На перший погляд усе виглядає дуже складно. Стрілки, кнопки, важелі, аж голова обертом іде. Сам я точно не розберуся. Тому вирішив звернутися до професіонала, ведучого радіо FM Галичина Юрія Рихлика, який і покаже нам усю радійну кухню із середини. Розкажіть, що починається робочий день радіоведучого? День ранкового радіоведучого розпочинається в 5 ранку, тому що ми з Юлою Бєльською працюємо вже з 7 в ефірі. Відповідно, ми за той час маємо прокинутись, випити кави, бажано поснідати вівсянкою, тут дуже важливо прийняти душ і доїхати на роботу. З якою технікою ви працюєте? Це є наушники і мікрофон фактично. Є, звісно, робочі комп'ютери, пульт, яким ми виводимо це все в ефірі. І, відповідно, поки фейдера внизу, ми можемо в свою студію говорити так само, як зараз з тобою. Але як тільки фейдер піднімається, в студії абсолютно тиша і ми виходимо в прямий ефір. Радіоведучий увесь день працює на одному місці із однією і тією ж технікою. А ось радіожурналіст, який готує матеріали до ефіру. Часто буває за межами студії. У своїй роботі він користується звичними для журналіста речами. Впевнений, ви бачили такий пристрій, а дехто навіть намагався записати свій голос. Але професійний диктофон більш чутливий і виглядає трохи інакше. Без яких засобів ви не являєте своєї роботи? Це блокнот і ручка. Вони просто незамінні у моїй роботі. Потім диктофон, який я записую інтерв'ю, різні коментарі. Потім приходжу все це на роботу і монтую от в такій чудовій програмі. Як відрізняється професійний радійний диктофон від аматорського? Наскільки тонко він вловлює усі звуки? Професійний диктофон, він набагато більший і він більше вловлює усіх потрібних, але інколи і непотрібних звуків. Особисто в мене звичайний аматорський диктофон, яким мій особистий, яким я дуже задоволена. Як на мене, усе дуже просто. Головне бажання – бажання вчитись, розвиватись та вдосконалюватись. І тоді усе можливо. Натхнення усім вам, сили та успіху. А з вами був Богдан Колісник. Вірте у себе і все буде добре. Па-па!